Плотича лише одне з сіл Тернопільського району, яке зіткнулося з проблемою вивезення твердих побутових відходів. Сміття тут востаннє забирали позаминулого четверга. За цей час усі 90 баків переповнені. Людям доводиться складувати сміття просто на власних подвір'ях. Жителі села кажуть, уже не знають, куди дівати сміття. Запечатувати? Закривай. Повно таловано, нема де викидати, йолки-палки. Що тут? Де? На дорогу не будеш кидати, бо тут і діти ходять малі, і все позабиваються, то роверами їздять, то тим, то сім. А скільки часу вже стоїть тут заповнення? Та вже другий тиждень. Ніхто не говорить? Нікого нема, нічого. Ми надіялися, що приїдуть, а нема нікого і не знаємо, що робити. Побутове сміття назбирається кожен день і його треба кудись дівати. Ящики контейнера повні, в нас його не забирають. Вихід один – вести десь, робити самовільне сміттєзвалище. Якщо заборонили вивозити там, де раніше вивозили, значить має бути друге місце, альтернатива якась для сміття. Інакше люди будуть возити по лісах, по кущах, по ровах, викидати де-небудь. Дуже багато людей мають мусорники. Спочатку заставляли ставити ті мусорники. Люди покупляли, люди позаключали договори, а тут мусора не вивозять завдяки тернопільській владі. І люди того терпіти не будуть. Мешканці двоповерхівки на вулиці Садовій, 3, викидають сміття просто на прибудинковій території. Через те, що сміття не вивозиться, ми зробили звалище на своїй території. Воно все загниває, смердить, але рятуємося тим, що ми трошки його спалюємо. Так далі бути не може. Секретар виконкому Плотицької сільської ради Зоя Пелешук каже, якщо найближчим часом вивіз сміття не відновлять, вдадуться до рішучих дій. Нам прийшов лист. Значить, попередження аргументується то тим, що сміттєзвалище в Малишівцях закрите, що воно не функціонує, хоча то не відповідає дійсності. Значить, за ці останні дні у нас склалось таке враження, що це просто помста йде від міського голови пана Надала. В зв'язку з тим, що наші села хочемо об'єднатися одну велику громаду з центром в селі Біла. І в такий спосіб, що ми не захотіли йти до Тернополя, нам йде така, помста. Люди настроєні дуже радикально, вплоть до того, що вивозити сміття до міської ради, що виходити блокувати дорогу, не дати воду. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.